Підписниця віддала мені свої старі прикраси, а я в свою чергу дам їм друге життя. Сьогодні буду переробляти 3 браслети з тигрового ока. На жаль, один із них порвався прямо під час примірки. Вийде багато цікавих прикрас, тож додивіться до кінця. Там я покажу всі переробки на собі. У браслетах використовуються намистини з тигрового ока, круглої форми 2 різних розмірів. Цей камінь отримав свою назву завдяки незвичайному блиску, який нагадує відблиск в оці тигра. Кожна намистина має свій унікальний візерунок і відтінок, тому 2 одинакових просто не існує. Металеві вставки, які були в прикрасах, я вирішила прибрати, вони не знадобляться. Після того, як усе розібрала, мию намистини у мильному розчині та залишаю їх висихати. Перша моя ідея – зробити мінімалістичний ланцюжок із маленькими намистинами. Для цього я обрала ось такий ланцюжок із позолоченої медичної сталі. Також знадобляться піни. Я вирішила розташувати 5 намистин на рівній відстані. Спочатку я накручую піни. Я обрала саме цей спосіб, тому що нержавіюча сталь дуже міцна, її не гнеться легко. Якщо закручувати іншим способом, є ризик пошкодити намистину, тому вирішила діяти саме так. Одразу прибрала зайву довжину у ланцюжка, і в мене вийшло 38 см. Кожен пін із намистиною додає приблизно 1 см, тож загальна довжина мала вийти за моїми розрахунками 43 см. Це саме той випадок, коли краще двічі перевірити свої розрахунки, перш ніж відрізати. Я зробила помилку. Неправильно розрахувала відстань між намистинами. Я поділила довжину ланцюжка на 5, хоча треба було на 6. У результаті на ланцюжок вмістилися лише 4 намистини, замість 5. Примірявши його, я зрозуміла, що вигляд занадто мінімалістичний. Тому вирішила додати ще 3 намистини між тими, що вже є. Це повністю виправило ситуацію. До речі, петельку піна треба затиснути так, щоб не залишилось зазору, і ланка ланцюжка не проскочила через цей мінімальний зазор. А ось і результат. Ланцюжок вийшов навіть краще, ніж я очікувала. Мінімалістичний, сучасний, стильний. Те, що треба. На цю переробку я використала всього 7 намистин тигрового ока. Думаю, ланцюжок із медичної сталі без позолоти також виглядав би чудово, ще більше підкреслюючи камінь. А як вам така ідея прикраси? Побачивши на сайті цей ланцюжок для браслета з незвичайною застібкою, я вирішила використати його у своїй переробці. Це буде просте і мінімалістичне перетворення прикраси. Я розташую лише одну намистину по центру за допомогою піна. Обрала намистину маленького розміру, адже раніше спробувала використати велику і результат мені не сподобався. Маленька намистина виглядає значно акуратніше. Залишається лише з'єднати 2 половинки браслета піном. І все, прикраса готова. Це була дуже швидка переробка. Сама конструкція ланцюжка виявилась неймовірно цікавою, його легко підлаштувати під будь-який розмір. І найголовніше, що браслет можна застібнути самостійно, без допомоги інших. Спочатку я не планувала робити сережки. Але оскільки в мене лишились залишки цього гарного ланцюжка, я вирішила змінити свої плани і створити сережки. У мене є ось такі сережки дуже маленького розміру із припаяними кільцями знизу, на які можна підвісити будь-яку прикрасу. Першу сережку я вже зробила. Для цього потрібно 2 одинакових відрізка ланцюжка, 2 маленькі намистини, 2 піна та з'єднувальне кільце. Спочатку за допомогою з'єднувального кільця прикріплюю ланцюжок до сережки. Потім беру намистину, в якій вже з обох боків зроблена петелька за допомогою піна. Вона працює як конектор. До кожної петельки чіпляю ланцюжок.
і добре закриваю петельку. Залишається останній штрих – прикріпити останню намистину і готово. Варіантів, як зробити сережки з підвісками, безліч. В цьому випадку мені дуже подобається сама сережка. Завдяки їй виріб виглядає дорожче, на мою думку. Я невеликий фанат різних сережок і не часто їх змінюю, але ці вийшли доволі симпатичні, і я точно їх кудись надіну. В моїх запасах з фурнітури є ось така каблучка із кільцем посередині. Розмір можна коригувати, і це є великим плюсом. А на це кільце, як ви вже здогадались, можна щось повісити. І це буде велика намистина з тигрового ока. Звичайно ж, за допомогою піна буду це робити. Обрала саме ось такий, де на кінці буде кулька. До речі, замість великої намистини можна було б повісити декілька маленьких. Думаю, 3-4 сюди б точно влізли. Показую результат поближче. Каблучка виглядає дуже сучасно і незвичайно. Наскільки вона зручна у використанні на кожен день, сказати складно. Але як стильний акцент, вона точно привертає увагу. Мені подобається, як виглядає тут велика намистина з тигрового ока і доповнює цей дизайн. А вам як така ідея прикраси? Носили б таку каблучку? Ще одна ідея – створити чокери. Це, мабуть, найпростіший спосіб переробки прикрас, який водночас виглядає дуже сучасно. До того ж, прикраси на шию я ношу найчастіше. Перший чокер. Цей чокер буде мінімалістичним. Всі елементи я кріпитиму на ювелірний тросик. Основну частину прикраси складатиме бісер. Це міюкі-деліка циліндричної форми, ось такого незвичайного кольору. Також додам кілька великих і маленьких намистин із тигрового ока. І щоб доповнити композицію, використаю трохи гематиту. Він в мене залишився з минулої переробки і залишу посилання на це відео, якщо вам цікаво. Мені здається, тигрове око та гематит чудово поєднуються між собою. Якоїсь чіткої схеми я не дотримувалась. Хотілося, щоб більшу частину займав бісер, а намистини розташовувались в хаотичному порядку. І залишилось тільки прикріпити фурнітуру на іншу сторону і додати ланцюжок з застібкою. Другий чокер. У цьому чокері більшу частину прикраси займатимуть намистини з тигрового ока. Також використаю гематит та роздільні намистини. Розташую їх так: 5 намистин із тигрового ока, потім намистину з гематиту, яку з обох боків розділятимуть роздільні намистини. Таким чином я використаю майже всі маленькі намистини тигрового ока. Я припустилася помилки і не перевірила довжину прикраси заздалегідь. Робота була вже закінчена, і під час примірки я зрозуміла, що довжина чокера вийшла занадто короткою. Переробляти не хотілося, бо шкода була фурнітури та тросика. Тому я замінила подовжувач на довший ланцюжок. Непогане рішення, тим паче ланцюжок буде позаду і його зовсім не буде видно. Можливо, це не найпрофесійніший підхід, але мені здалося, що так буде незручніше. У результаті довжина прикраси стала 42 см. А ось і результат. Я задоволена цією переробкою, особливо першим чокером. З чокерами, до речі, можна експериментувати безкінечно. Створювати асиметрію, поєднувати різні матеріали або використовувати підвіски. Такі прикраси можна адаптувати під будь-який стиль. А який вам чокер найбільше сподобався, перший чи другий? Довго думала, як і куди використати намистини, що залишились. І Pinterest дав мені чудову ідею – створити трендовий брелок на сумку з тигрового ока. Це дуже цікава ідея для переробки. Я такого ще не робила. Я заздалегідь усе продумала і підготувала матеріали. Найголовніше – це карабін.
Він може бути різної форми та розміру. Перша підвіска. Для цього проєкту обрала саме великі намистини, щоб їх було помітно. Для кріплення використаю мотузку. Спершу прив'язую мотузку до карабіна, застосовуючи якийсь рибальський вузол. Ось тут залишу картинку. На жаль, не зможу показати вам це на камеру, адже робила це вперше і мені було дуже складно. Рекомендую пошукати туторіали в інтернеті. До речі, у мене не було клею, але для надійності я б додала краплю. Далі нанизую намистини. Тут нічого особливого, нанизую, поки мене не влаштує довжина. Завершую подвійним вузлом і знов опалюю мотузку для закріплення. І все, перша підвіска готова. Для другої підвіски використаю велику круглу намистину. Чіпляю її за допомогою піна. Я спочатку сумнівалась, чи додавати її, декілька разів навіть прибирала, але врешті-решт вирішила залишити її. Вона все ж таки сюди добре пасує. Третя підвіска. Ця підвіска буде з тоненького ланцюжка, складеного навпіл. Довго думала, як його прикріпити, бо ланки в ланцюжка маленькі і з'єднувальне кільце туди просто не проходить. Що ж я придумала? Я вирішила використати калот та ювелірний тросик. Ось так це виглядає. Готову підвіску чіпляю на карабін. Четверта підвіска. Це буде звичайний бантик із чорної оксамитової стрічки. Я експериментувала з його розташуванням і зрозуміла, що найкраще він виглядатиме на ланцюжку. Завдяки цьому довжина підвісок у брелоку буде трохи відрізнятись, і композиція буде виглядати більш гармонійно. І остання підвіска. Знову оксамитова стрічка, але вже іншого кольору. Цього разу вона буде просто звисати вниз. У мене не було затискачів для стрічок потрібного розміру, тому я знайшла кінцевик-слайдер для браслетів. Один кінець стрічки я загорнула, зашила і акуратно вставила в кінцевик. Потім трохи піджала його для міцності. Залишки я відрізаю та трохи припалюю запальничкою. Готову підвіску закріплюю до карабіна. А ось і результат. Як вам? Носили б такий брелок на сумці? Я трохи переживала, що ця переробка може вийти невдалою. Але результат мене приємно здивував. Я дала волю фантазії, дістала різні матеріали і просто почала творити. І тепер розумію, чому тренд на такі брелоки мені так подобається. Нарешті час показати результат всіх переробок. З 3 браслетів із тигрового ока мені вдалося створити 7 прикрас. А зараз покажу, як вони виглядають на мені. Напишіть у коментарях, яка з переробок вам сподобалася найбільше, та як би ви переробили ці прикраси. Буде цікаво почитати. Дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.